Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про безбар'єрний доступ до безоплатної правової допомоги на Дніпропетровщині. В гостях нашої студії – виконуючий обов'язки директора регіонального центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги у Дніпропетровській області Сергій Соколов. Та начальниця відділу організації надання та забезпечення якості правової допомоги регіонального центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги у Дніпропетровській області Ірина Мазана. Вітаю вас. У травні місяці у системі безоплатної вторинної правової допомоги проводяться інформаційна кампанія безбар'єрного доступу до правової допомоги. Тож, пане Сергію, розкажіть, будь ласка, як саме, в чому полягає безбар'єрність при наданні такої допомоги? Так, дійсно, в травні місяці в нас, в нашій системі проходить така соціальна значуща інформаційна кампанія щодо безбар'єрності безоплатної правової допомоги. Ми проводимо цілий ряд інформаційних заходів, роз'яснювальних, публікуємо різні інформаційні публікації у наших ресурсах. І хочеться зазначити і пояснити все ж таки, що таке безбар'єрність безоплатної правової допомоги. Перш за все, це є доступність для людей незалежно від їх матеріального, соціального статусу або місця проживання. Відсутність дискримінації та однакове якісне надання послуг для усіх клієнтів. Хочеться також трішечки звернутися до самого визначення, що ж таке дискримінація. Дискримінація – це рішення, дія або бездіяльність, спрямовані на обмеження або привілеї стосовно особи або групи осіб за ознаками раси, кольору шкіри, політичних, релігійних, будь-яких інших переконань, статі, віку, інвалідності, етнічного та соціального походження, сімейного майнового стану, місця проживання. Наприклад, це можуть бути замовними ознаками, мовний бар'єр, скажімо так, які можуть унеможливлювати визнання і реалізацію на рівних підставах прав і свобод людини та громадянина. Тобто такий широкий перелік ось цих ознак, за якими може відбуватися дискримінація, такі собі уявні бар'єри. Система безоплатної правової допомоги гарантує недискримінацію осіб у доступі до правової допомоги. Як це відбувається? Якщо ми з вами звернемося до статті 4 закону України про безоплатну правову допомогу, то побачимо, що там зазначено, що при реалізації права на безоплатну правову допомогу не допускається застосування будь-яких привілеїв чи обмежень для осіб за цими ознаками, які я вже перелічив, їх дуже великий список. Постійно в наших бюро та місцевих центрів забезпечується нашими працівниками-юристами безбар'єрний доступ до правової допомоги. Це перш за все для осіб з інвалідністю, осіб з низьким доходом, осіб, що проживають на окупованих Російською Федерацією територіях тимчасово, осіб, що знаходяться під юрисдикцією інших держав, та наші фахівці намагаються надавати рівні можливості для жінок та чоловіків, тобто таким чином цей гендерний бар'єр також у нас намагаємося його уникати цього бар'єру. Коли особа приходить на консультацію до юриста нашого центру, в бюро чи місцевий центр, то наші юристи не ділять їх за статтю, вірою, наприклад, там, чи рівнем доходу. Наші юристи, перш за все, намагаються швидко надати якісну правову допомогу у вирішенні питання нашого клієнта. А про категорію ми вже запитуємося, коли ми розуміємо, що при наданні первинної правової допомоги клієнту потрібна вторинна. Ось там уже саме ми, відповідно до статті 14 закону України про безоплатну правову допомогу, повинні віднести цю особу до певної категорії, яка там зазначена. Тоді наші юристи вже так можуть витребувати у клієнта, наприклад, якісь посвідчення чи довідки, які б характеризували і відносили такого клієнта до певної категорії. Також хочу сказати, що 2 травня 2023 року президент України підписав закон про внесення змін до деяких законодавчих актів щодо спрощення доступу до безоплатної правової допомоги. Він був опублікований 5 травня і через 90 днів набуде чинності. Так. Саме цими змінами спрощено механізм доступу до безоплатної правової допомоги деяким вразливим категоріям. Про ці зміни розповість моя колега, пані Ірина. Так. Дійсно, системи безоплатної правової допомоги наші фахівці весь час
намагаються і роблять це, надають безбар'єрно доступ, перш за все, всім громадянам нашої держави, доступ до первинної правової допомоги. Коли ж ми говоримо вже про зміни в законодавстві, які наразі відбулися, і що ж покращилося, в чому покращився доступ до надання безоплатної вторинної правової допомоги, то дійсно ми вже звертаємось до категорій, які закладені в цьому законі, бо саме перелік цих категорій, зазначений в законі, надає право на надання вторинної правової допомоги для людей. Як зазначив пан Сергій, приблизно через 3 місяці у нас набудуть чинності оці зміни, які зараз внесені. Що ж зміниться? Ну, перш за все, відповідно до цих змін, набудуть право доступу до безоплатної правової допомоги діти, недієздатні особи і особи з обмеженою дієздатністю. Щоб розібратися краще, треба зрозуміти, що як зараз і що буде. Ну, як зараз відбувається? Наразі у нас в законі прописано, що до нас може звернутися особа, якій виповнилося 18 років. Якщо ж це категорія дитина, то дитина наразі може звернутися до нас через свого опікуна, представника або ж батьків. Що ж відбувається на практиці, цікаво, бо саме батьки або ж опікуни часто є тими людьми, які не дають дитині зробити, відстояти те чи інше право. Відповідно до законодавства нашого, цивільного, сімейного кодексу та інших законів, дитина має право відстояти своє право в судовому порядку, починаючи з 14 років. Це певний перелік таких прав, ну, наприклад, що стосується там аліментів, наприклад. Наприклад, право на шлюб у дітей може бути. Те, що якраз це вразливі такі права, на які можуть впливати опікуни та батьки. Право навіть на позбавлення батьківства. Або ж, якщо це опікуни, можливо, вчиняються якісь дії в родині, про які приховуються, але дитина хоче відстояти свої права. Тобто наразі будуть внесені зміни, що дитина сама може звернутися не тільки за правовою консультацією. Тобто наразі за консультацією повторюємось так, що всі мають право, у нас розгалужена система доступу до наших послуг, зокрема пряма гаряча телефонна лінія. А так дитина, якій виповнилося 14 років, можливо, зараз наші підлітки слухають нас, вона може звернутися до центру самостійно, сказати, проконсультуватись з нашими спеціалістами, що не так, і відстояти свої права в судовому порядку. Далі, зміни передбачають, ще у нас така є категорія, як особи з інвалідністю. Наразі і малозабезпечені особи у нас мають право на безоплатну правову допомогу, якщо їх дохід не перевищує 2 прожиткових мінімумів, встановлених, це наразі 5368. Але в законі, як ми маємо зараз, люди з інвалідністю можуть звернутися до нас тоді, коли їх прожитковий мінімум, доход їх не перевищує 2 прожиткових мінімумів для непрацездатних осіб. Тобто він нижче. Оцей бар'єр наразі складає 4186. Оці зміни зараз будуть такі, що і люди з інвалідністю, їм будуть рахувати цей дохід, теж як, відходячи від цього мінімуму, для працездатних осіб. Тобто наразі і особи з інвалідністю, і всі малозабезпечені особи, цей бар'єр для того, щоб отримати наші послуги, саме вторинну правову допомогу для відстоювання прав в суді, це 5368 гривень. От така несправедливість зараз буде врахована. Також у нас, відповідно до цих змін в законодавстві, з'являються нові суб'єкти права на безоплатну вторинну правову допомогу. Це люди, які звернулися з питань встановлення в судовому порядку фактів, що мають юридичне значення, пов'язаних з відновленням втрачених документів, необхідних для отримання компенсації за пошкодження або знищення майна. Ну, як було наразі? Наразі ви знаєте так, що категорія переміщених осіб, вона відноситься до категорії, які мають право на вторинну правову допомогу. Але ж так буває, що агресія у нас зараз в Російській Федерації по всій державі
на жаль, трапляються вибухи, знищення майна. І ті люди, які не перемістилися, фактично знаходяться тут і зараз, але не мали права на цю вторинну правову допомогу. Зараз таке право у них з'являється, тобто будь-який громадянин, який постраждав внаслідок таких дій агресорів, він має право звернутися для встановлення таких фактів. І з'являється також нова категорія – це люди, які постраждали від торгівлі людьми. Також це категорія людей, яка збільшилася з початком війни, дуже велика кількість переїжджали до інших країн і потенційно або ж стали, або могли стати такими жертвами торгівлі людьми. Тому ці люди також у нас зараз з'являється категорія, вони мають право всього спектру правових послуг, які надають наші центри. І ще така маленька зміна, яка вона у нас була, але вона на законодавчому рівні вона не була врахована. Це зміни, що стосуються особам, які знаходяться під юрисдикцією інших держав, надавати перекладача. Ми також зараз залучаємо перекладачів, особливо в кримінальних провадженнях, але на законодавчому рівні це встановлено не було, що тягнуло за собою ряд якихось проблем саме правового характеру. Так, незручностей. Так, комунікація між прокурорами, суддями. Ми не розуміли, в якому полі ми працюємо, на які законодавчі акти ми посилаємось. Тепер все буде чітко вказано. Ось такі зміни. Дякую. А з якими питаннями звертаються вразливі категорії населення, зокрема? Якщо проаналізувати от порівнянні минулий рік і ті категорії питань, які на сьогодні актуальні для громадян, зрозуміло, що з початком війни питання всі були пов'язані з переміщенням з держави до інших держав, всі пов'язані питання з трудовим законодавством. Як так зробити, щоб тебе не звільнили, при цьому працювати дистанційно? Питання щодо встановлення фактів, тому що багато людей переїхало з окупованих територій. На жаль, родичі помирали або ж народжувались, а так як наша Україна не приймає документи, які видають органи ЛНР, ДНР, то приходиться в судовому порядку встановлювати факт значимості цих юридичних документів. Також встановлення всіляких допомог, соціальних гарантій для людей, які переміщені і не переміщені. Пенсійні питання, безліч питань, тому що люди, які повернулися, перемістилися з тих територій, документи також залишаються там, це і архіви, довідки, пенсійні справи. І виходить так, що тут потрібно їх відновлювати. Зараз змінюється, життя триває, агресія поки що залишається на тій території. Поки що таке слово. Слава Богу, що вона залишається так на тій території. І, звісно, життя продовжується, і на перший план виходять звичайні людські потреби. На жаль, так, дуже багато у нас розлучень, питання аліментів, ті ж пенсійні справи, спадкові, соціальне спрямування, так, безліч питань. Як звернутися можуть до вас ці категорії населення? Ще хотіла зазначити такий цікавий факт, що за статистикою, будь-то статистика Дніпропетровської області чи система безоплатної правової в цілому, жінки звертаються у більшості свої за безоплатною правою допомогою, це десь 60% у порівнянні з чоловіками. І ця інформація може свідчити тільки про те, що за допомогою, чому жінки частіше звертаються за безоплатною правою допомогою? По-перше, це соціальна складова характеру жіночої та чоловічої групи, а також це може бути підтвердженням того, що доступ до системи безоплатної правової допомоги не має гендерної сегрегації. Таке важке слово, але якщо ми звернемось до його визначення, будемо знати, що сегрегація – це таке відділення або різновид дискримінації. Тобто рівні можливості для чоловіків та абсолютно, жінок. Абсолютно, так. Яким чином можна звернутися і отримати безоплатну праву допомогу? Ну, по-перше, це гаряча лінія. Ви можете зателефонувати на номер 0800 213
103. Дзвінки зі стаціонарних та мобільних телефонів у межах України безкоштовні. Можна з нами зв'язатися за кордону за номером 044-363-1041. Вартість таких дзвінків буде залежати від вида оператора, який є в людини. Якщо людині зручно отримати консультацію у Телеграмі, можна зробити через наш Телеграм-канал. Я всі посилання надам, якщо буде можливість у постановці. Так, ми опублікуємо, так, додамо. Кому буде цікаво, будуть пані Ірино, буквально кілька слів. Є ж якісь, певно, успішні вже кейси, так, які звертались по безбар'єрної допомоги, з подолання безбар'єрності до вас, клієнти, і, будь ласка, приклади. Так. Хотіла б ще зазначити такий момент, що безбар'єрність, перш за все, це вразливі категорії, ми говоримо. Це особи з інвалідністю, це малозабезпечені особи і всі решта, про які ми говорили. І часто-густо людина, яка має якісь вади, вона знаходиться вдома і не може отримати допомогу саме в центрі. Так, вона може позвонити, зателефонувати, але вона отримує лише консультацію. Але якщо, попрацювавши з нашим фахівцем, їй говорять алгоритм дій, і серед цього алгоритму є вирішення цього питання саме в судовому порядку, то зрозуміло, що людині подати треба необхідний пакет документів до нашого центру або ж бюро, щоб звернутися офіційно зі зверненням, для того, щоб людині призначили або ж працівника центру, або адвоката. І в такому випадку, коли людина не може самостійно звернутися до нашого центру, ми приїжджаємо додому до людини і допомагаємо, приймаємо у неї всі документи. Тобто фахівці можуть виїхати на місце? Так, виїжджають на місце. І таких прикладів у нас безліч, адже центрів у нас 5 по області, і також дуже багато бюро, ну ми знаємо, так, ми вже неодноразово про це говорили, вони розгалужені по всій області, і фахівці кожного цього центру і бюро можуть звернутися. Ну і от у нас були такі приклади, коли приїжджають до людини, беруть до документи і наприклад, от допомогли людині зі встановлення стягнення аліментів. Тобто в неї Дніпро чи область? Область, угу. Так, Кам'янське, наприклад. Угу. В неї чоловік була заборгованість з аліментів. Вона з фахівці центру допомогли звернутися в судовому порядку для того, щоб стягнути цю заборгованість. Також у нас зараз вразлива дуже категорія ті особи, які не перемістилися, це фактично, от як бувають розірвані сім'ї, частинка родини залишається на окупованій території, а дружина переїхала сюди. І так трапилося, що от Павлоградський випадок, наприклад, звернулася жінка, чоловік помер на тій території, і тут одразу спектр треба робити в судовому порядку дій. Це, наприклад, встановлення, те, що я говорила, факту смерті чоловіка, для того, щоб потім вступити в спадок. Ну, такі приклади, їх безліч. Щодня, практично щодня, це позитивні такі кейси. Дякуємо вам. Будемо чекати на набуття постанови чинності цих законодавчих змін. Дякуємо, що безбар'єрно можете надавати цю допомогу людям, які дійсно цього потребують. Нагадую, ми сьогодні говорили про безбар'єрний доступ до безоплатної правової допомоги на Дніпропетровщині. Гостями нашої студії були виконуючий обов'язки директора регіонального центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги у Дніпропетровській області Сергій Соколов та начальниця відділу організації надання та забезпечення якості правової допомоги регіонального центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги у Дніпропетровській області Ірина Мазана. Дякую вам. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. Зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».